Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Мы отвечаем на вопрос наших новых зрителей, те, которые с нами всегда, они знают прекрасно, что мы не меняем землю в теплице. Но вот новички спрашивают, а что же вы делаете, насколько это часто нужно менять землю, выносить старую и ставить новую для того, чтобы получать такие хорошие урожаи. А вот у нас ответ. Ничего не меняем, землю не меняем, а вот что мы делаем. Завершили как раз вот недавно сбор помидоров, огурцов завершающий, хотя сегодня уже у нас 5 ноября 2023 года. Мы на юге Украины живем, поэтому у нас такой длительный период хороший. И вот смотрите, мы сразу же после того, когда у нас была возможность сбора, собрали и начинаем вот такую важную агрооперацию. Мы закапываем в землю солому, зеленые остатки, хризантем. У нас овес зеленый еще оставался, мы его оставили для того, чтобы показать, что происходит, если оставить его на зиму. И вот эти все зеленые остатки солома мы заделываем в землю. Но не только это, но еще используем курник. У нас вот на эту часть, на этот участок идет 2 мешочка курника. Это куриный помет, переработанный. Это экологически чистый продукт, удобрение такое. Вот на эту теплицу 4×6 идет 9,9-18 килограммов у нас уходит курника. Ну и что мы дальше делаем? Мы сейчас вам покажем, как мы вот заделываем в почву вот эти важные удобрения, органику, меняем структуру, оздоравливаем землю. Это сейчас мы вам все еще раз покажем. Кто не видел, смотрите, кто видел, можете просто вспомнить. И не забывайте о том, что землю надо всегда облагораживать, улучшать ее качество, делать ее, снова возвращать продуктивность, давать ей удобрения, питательные вещества. И, естественно, потом уже будет посев. Вот была возможность там немножечко бросили семена, посмотрим, горчицы и гороха. Далее ждет посев сидератов здесь обязательно. Горчицу надо будет посеять, немного гороха. Ну вот то, что есть, мы обязательно еще и сделаем посев в теплице для того, чтобы убрать утомляемость почвы. Хотя здесь очень удачно было, 2-й раз мы мульчировали соломой, у нее было много зелени и много было семян, и мы получили много зелени. Так что уже один у нас, получается, оставили вот эти всходы и получили немножечко севооборот своеобразный. Ну вот что мы делаем сейчас. Ну что, засыпана вот лунка была у нас, видите, лунка засыпана. И пока не ровно, потом это выровняется. И сейчас будет очередная большая такая лунка копаться. Для этого нужна лопата и мужские руки, и мужская сила. Александр Федорович этим занимается очень успешно. Вот выкапывается. Видите, какая земля? Земля хорошая. Земля влажная, она была замочена. Вот видите, она рассыпается. Это в прошлом году тоже была солома здесь. Зеленые остатки, хризантемы, растения. Вот червячок есть. У нас вот, видите, есть червячки. Вот. Аккуратненько его. Вот он. Видите? Червячок. Живые червячки. Вот они. Видите, живые, работают. Вот их много. Они всегда трудятся. Есть им над чем трудиться, работать. Они хорошо перерабатывают органику. Вот, теперь еще, чтобы поглубже было, еще приходит в работу нам вот... Как он называется, этот прибор? Лопатный прибор. Вот такая еще лопата. Шип у нас называется, не знаю, как она правильно называется. Вот. И еще, видите, убирается
вот таким образом выравнивается. А теперь готовим раствор с триходермина виридин. Мы используем этот порошок на 7 литров, ставим ложку порошка заранее, с утра. Нам хватает один поливальник, 7 литров, пролить все абсолютно вот эти остатки. Мы в день делаем по 2 ямки такие большие и заливаем, поливаем вот этим раствором. Но кроме этого еще в этот раствор сейчас покажем, что мы добавляем. Вот для того, чтобы помочь нашим помощникам триходермина, мы берем 2 столовые ложки аммиачной селитры и тоже в теплой воде, это теплая вода, растворяем. Просто чтобы добавить сюда в поливальник, и поливальник у нас был уже полный. Наша задача растворить обязательно вот это минеральное удобрение. Оно позволяет ускорить процесс разложения соломы, ну и других органических веществ. Ну, по-моему, уже все растворилось. Так, теперь доливаем поливальник. Ну и вот у нас 7 литров. И хорошенько нужно перемешать. Вот она такая у нас получается масса. Раствор такой слегка от триходермина, такой, как будто бы чуть-чуть молока добавили. Ну что, раствор у нас готовы. Органические помощники наши, которые улучшат и структуру. Так, вот это у нас курник, о котором я вам говорила. Это очень хорошее удобрение. Видите, у нас на половину теплицы один 9-килограммовый ушел. Сейчас мы открыли другой. Но у нас есть уже перецвели хризантемы. И там уже место, где они растут, там уже в этом месте солнце не поступает днем, они начинают погибать. Поэтому на дно выкладываем вот эти цветочки. Слой цветочков. Вот так вот. Кстати, мы их используем, если у нас нету соломы, то под картошку, под посадку картошки. Но так как у нас солома есть, в этом году мы заготовили, то, естественно, мы используем вот эти прекрасные удобрения. Теперь смотрите, я вам говорила о том, что у нас вот еще немножко, наполовину как раз хватает. Это овес, который, видите, уже скоро-скоро некоторые уже даже семена вот побросали на землю. Но мы его сейчас на дно положим и посмотрите, что мы будем дальше с ним делать. Так что он даст нам пользу. Вот так вот. Его бросаем на дно. Вот эти все зеленые, чтобы оно не проросло. А сверху мы будем ложить еще кое-что. В общем, нам на ряд нужно вот это все уложить. Итак, мы зеленую массу насыпали, а теперь на зеленую массу вот это удобрение уникальное у нас есть. Здесь никаких вредителей нету. Здесь чистая органика, очень хорошая, уже сколько лет используем. Вот мы его, запах, конечно, не очень приятный, но получается, что у меня идет вот наполовину вот этот кусочек. Можно литр и даже больше сыпать, потому что его много не будет. Он переработается, особенно под огурцы. Это вообще уникальное удобрение. Как видите, где-то немножечко белое, что-то чуть-чуть, видимо, влажности схватило. Но очень хорошее удобрение. Здесь, в принципе, все элементы питания нужные есть для растений. Хочу показать. Вот видите, насколько это ценное удобрение. Кальций есть то, что нужно. Ну, вначале, поэтому мы спокойно с кальцием вначале. Сера, магний, железо, молибден, цинк. То есть все, что нужно растениям, все здесь есть. Теперь мы просыпали. И сейчас будем проводить следующий слой. Своеобразный такой бутерброд у нас будет. А теперь берем соломку и еще слой соломы засыпаем. Прямо сверху немного соломы. Пока что небольшой слой. Вот. Ну, а для того, чтобы была переработка хорошая, вот теперь мы приступаем к поливу этих всех растительных остатков. И мы проливаем раствором, в котором есть триходермин, в котором есть аммиачная селитра. Там немного, именно для того, чтобы
хорошо работали наши органические вот эти вещества и перерабатывались. После полива мы снова же делаем еще, засыпаем слой соломы. Вот видите, она у нас сухая. Там внизу уже влага есть. А здесь нам нужно будет сейчас еще будет хорошенько пролить для того, чтобы... Так, цветы должны быть внизу. Так, для того, чтобы шла переработка. Должна обязательно идти переработка. Наша задача не просто засыпать бутерброд этот сделать. Этот бутерброд должен к весне у нас к моменту посадки рассады переработаться. Так, красиво получается. Сейчас мы это все выровняем. И тогда еще раз прольем уже чистой водой. Можно раствором, если есть. Но мы уже заметили, вот, что этого достаточно. Так, не хочет эта органика ложиться. Мы ее вот так. Итак, у нас соломка уже достаточно. Видите, заложена, получается, на уровне земли, которая у нас была раньше. Мы заложили вот эту органику. И теперь мы поливаем сверху. Обязательно нужно замачивать. Конечно, нужно хорошо будет замачивать, промачивать для того, чтобы все компоненты у нас работали и чтобы шла переработка. Важно, чтобы влага была. Очень важно. Влага обязательное условие для того, чтобы шла переработка органики. Ну и мы сюда уже полили триходермин, он там внутри. Вода у нас теплая, поэтому аммиачная селитра есть в растворе. Триходермин, они уже сейчас же взялись за работу. Уже начинают процесс переработки. То есть едят вот эту органику, превращая нам важные питательные вещества, которые будут необходимы нам для помидоров и для огурцов. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Мы вам показали и рассказали, как мы делаем вот эту землю плодородной, бутерброды делаем своеобразные каждой осенью, перед зимой. Ну а весной остается только уже при посадке, там определенные удобрения. У нас есть видео. Будем закупать снова еще органические удобрения. И наша земля готова к тому, чтобы выращивать экологически чистые помидоры и огурцы. Всего вам самого доброго. Берегите землю, давайте ей тоже, для того, чтобы она получала нужное количество питательных веществ, чтобы была структура хорошая. И убираем утомляемость, потому что мы еще позже, через несколько дней, когда будет хорошее время, обязательно посеем сидераты. Всего вам самого доброго, до новых встреч на нашем канале. Ну вот, остается засыпать уже увлажненное все, засыпать влажной землей и дальше копать. Просто мы это уже после завершения попрощались, но вот таким образом мы дальше полностью будем вот так, как там вот, закрывать эту землю и ее дальше работать над следующим слоем. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні ми вам відповідаємо на питання саме тих, хто тільки починає з нами і знайомиться з тим, як ми вирощуємо в теплицях овочі. І таке питання в останній час від наших нових підписників нас питають, як часто ми змінюємо ґрунт в теплиці, чому у нас такі врожаї гарні. Мабуть, тому що ви змінюєте постійно, міняєте ґрунт. Ні, не міняємо. І ось ми вам зараз показуємо, що ми робимо. Ми просто кожного сезону, в кінці сезону збираємо врожай. Ось 5 листопада у нас вже останній був врожай. І ми вирішили зараз от таким чином далі зразу ж продовжувати роботу з ґрунтом. І для цього викопується прямо от з самого кінця така от велика-велика глибока, десь на 2 штика лопати, десь 30-40 см, отакої глибини яма. Вона у нас прямоугольна,
прямокутна і прямокутником так. І сюди засипається зелена маса. У нас був овес і ще трошечки є. І обов'язково ще зеленої маси у нас є вже перецвівші хризантеми. Ми теж їх зрізаємо і теж сюди. І сюди ж ми кладемо солому. І обов'язково сюди ще додаємо курник. Курник – це добриво, яке ми купуємо. І тут на цю теплицю 4х6 іде 18 кілограмів. 2 пакети курника ми сюди зразу ж закладаємо разом з соломою. І обов'язково ще поливаємо солому, всю органіку важливим елементом. І зараз ми вам про це покажемо, розкажемо і пояснимо, для чого, що ми робимо. Отак ми ні в якому разі не міняємо землю, а робимо цю землю. Як бачите, вона і пухка, і знову ж таки насичуємо поживними речовинами, змінюємо її структуру, вона пухка робиться. І якщо така земля є, то і будуть врожаї. Що ж, давайте подивимося, що ми робимо для того, щоб нашу землю збагатити. І до речі, ще у нас вже і там трошечки кинула насіння гороху та гірчиці. Зразу ж треба і ще й посіяти сидерат для того, щоб змінити умови, тобто прискорену сівозміну зробити. Хоча у нас дуже цікава ситуація була, зараз покажу. Ми досипали мульчу, і вийшло, що в мульчі дуже багато було в соломі зерна. І частину залишили, і ось вони у нас, частина ця зійшла, я їх не зривала, так що вже така невеличка сівозміна у нас вже і є в цій теплиці. Але обов'язково ще треба буде ще посіяти сидерати, так як ми живемо на півдні України, то дуже гарний час, і ще у нас виростуть і сидерати. Що ж, давайте подивимося тепер, що ми робимо для того, щоб наш ґрунт в теплиці був збагачений поживними речовинами і гарно підготувався до наступного сезону. Ну що ж, бачите, у нас там вже закрита лунка з органікою, ми показували, бачили, що там. І тепер копається наступна глибока лунка. Ось вона, бачите, треба показати глибину. Це аж 2 штика, мабуть, да? Скільки? Да, майже 2 штика викопується глибина ямки. Для того, щоб ямка була, треба нам лопата і чоловічі руки. Якраз цим і займається Олександр Федорович. От. І бачите, видно гарно, що в землі є у нас у цій землі, вона волога, ми замочили завчасно. Тут є і черв'ячки, вони працюють, весь сезон працювали і продовжують працювати. Ну і ось у нас так от готується ця ямочка, глибока ямка, в яку будуть закопані всі необхідні елементи поживлення, тобто органіка. Все це у нас зараз така важлива робота проводиться. Щоб була глибина 1,5-2 штика, ось іще оцим шипом ми вибираємо там знизу землю і будемо зараз ще от заглиблювати, заглибили. І отак у нас виходить така глибока яма. Тому що коріння помідорів, огірків ростуть глибоко, їм треба багато їди і на гарній площі. От, бачите, у нас вже видно там такий шар того, що ми закопали. І зараз продовжується важлива робота. Що ж, треба викопати всю буде оцю лунку глибоку, прямокутну. І потім продовжувати роботу наповнення цієї лунки органічними поживними речовинами. Для того, щоб гарно розкладалися органічні рештки в землі і швидше це все проходило, нам необхідно буде оцей препарат біофунгіцид. Але зараз він у нас буде не фунгіцид, хоча він буде і в ґрунті працювати. Але тут він якраз буде виконувати роль того
помічника, який буде розкладати нам поживні речовини дуже швидко. Але для того, щоб швидше ще цей процес йшов, нам необхідно буде ще дещо, і ми зараз з вами це побачимо. А для того, щоб на 7 літрів було достатньо, щоб працювали гарно наші помічники триходерміну, ми беремо зараз окремо 2 ложки нашого помічника ще одного, це у нас аміачна селітра. І будемо розчиняти у цій невеликій кількості води для того, щоб потім залити у поливальник. Тепер на дно цієї нашої ями прямокутної ми закладаємо хризантеми. У нас якраз є частина хризантем, які вже перецвіли, і вони ростуть під забором, і там вже сонце не поступає в день, та вже вони переквітли. Отож ми на дно, тут навіть є такі, ті, що ми прориваємо, мілесенькі бутончики, і обов'язково сюди ще покладемо овес. З корінням прямо повиривала. От. Це той овес, який ми вам показували, спеціально посадили. Навіть пізніше посіяли його, чим у грядці, чи на грядці, де картопля. Бачите, він вже насіння дав, але добре, що ми там, де картопля, його скосили, і він весь у нас знаходиться в землі, і вже йде праця помічників. Так, зелену масу ми вже майже завершили складати. Ще трошечки тут. Там ще у нас залишається. Зараз ми її теж насипемо. Тут є добриво, в цих частинах зелененьких є достатньо добрив. Ось ми зараз отак ще покладемо. Не жаліємо, тому що це наш майбутній врожай. Це і є врожай. А тепер ми розрівняємо трошечки, тому що будемо зараз курник використовувати. Треба, щоб курник отак гарненько ліг на ці рослинки. І беремо курник. Я просто його вже знаю, скільки мені необхідно. Ось як бачите, як отак посипаю його. Не знаю, тут десь пів-літри є, але мені треба літра. От літру я двічі два таких ковшика засипаю, просипаю у цю ямку. А тепер нам треба зверху покласти ще солому. Бутерброд такий має бути смачний. Нам треба структура гарна землі. І ми засипаємо сюди невеличкий шар соломи. Ось так, таким чином. І треба для того, щоб була робота цих елементів живлення, тобто йшла переробка цієї органіки, ми зараз оцей розчин, який ми робили, ми зараз його будемо використовувати. Ми зараз прольємо весь цей склад, цей бутерброд, ми його обробимо препаратом. Там у нас є триходермін у воді у цьому розчині і аміачна селітра. Все полили і зараз ми сюди іще невеличкий шар соломи зверху додамо. Зараз ми це зробимо, тому що нам необхідно, щоб воно все працювало. Там всередині, отак, таким чином. Солома. Дуже добре, що ми її маємо, є в достатній кількості. Зараз ми її вирівняємо, щоб воно все гарненько у нас було. І залишиться ще полити цей розчин. Ці бутербродні складові ми ще будемо поливати. Отак от таким чином. Просто водичкою. У нас є вже розчин там, який буде працювати, але ж ця солома суха, всередині в нас земля волога. Тому нам необхідно обов'язково ще полити. Ну, а тепер поливаємо ще добряче. Пару лійок заливаємо водички, щоб повністю була мокра солома. Якщо не буде вологи, не буде переробка йти.
Тому необхідно добре пролити солому і ті наші рештки зелені, все це разом у вологому стані буде гарно перероблятися. І добряче зараз декілька лійок це зробимо, щоб вас не відволікати цією роботою. Просто показуємо принцип, що ми робимо. Ну що, ми гарненько все заливаємо, всю нашу органіку, для того, щоб всі ці частинки бутерброду, щоб вони всі були волозі і щоб могли вже наші помічники приступати до, це буде обід, вечеря і до поїдання цієї органіки, щоб ми до весни вже мали можливість отримати гарну здорову землю і в неї посадити розсаду. Ну що ж, відео завершується. Ми вам показали буквально одну частинку, як ми це робимо. Зараз просто залишається закрити, залити, закрити цю землю. І далі копати яму і знову ж таки ці ями засипати органікою, тим, що у нас є, використовувати все, що є в городі, щоб нічого не пропало. І робити землю нашу пухкою і продуктивною для того, щоб вирощувати овочі. Та в даному випадку у нас тут йдуть і помідори, і огірки ростуть у цій теплиці. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі. Уже закінчили відео, але ж не показали, як ми засипаємо землю. Дивіться, вона дуже волога, вологі у нас компоненти. Зараз ми засипаємо, вирівнюємо і вона починає працювати. Земля працює, тому що вона отримала повітря, кисень, отримала харчування. І все це зараз буде гарно працювати, а ми будемо далі готувати наступний рядочок, наступну ямку, лунку для того, щоб в неї закопувати наші поживні речовини і потім готувати землю під посів сидерата, який в нас вже там в самому кінці трошечки вже і навіть посіяний. Ну що ж, отепер уже завершене відео.